Віталій Садовець не планує розмитнювати свій автомобіль. Чому не розмитнюю? Тому що, по-перше, дорого. За авто, яке я купив за 800 євро, за розмитнення потрібно віддати. Тільки за саме розмитнення в мене от є переписка з брокером 54 тисячі гривень. Це тільки за розмитнення. Я не рахую пенсійний фонд, ще що там, де йдуть нарахування, зараз заплатити штраф. Та навіть якщо би і хотів, при великому бажанні, зараз немає можливості. Треба стояти там тижнями на цьому, на митниці, їздити, проситися, щоб мені розмитнили автомобіль. Теж нема часу, потрібно якось працювати. З 24 травня за неоформлений автомобіль на іноземній реєстрації власник мусить сплатити штраф. Про це розповів начальник управління протидії митним правопорушенням Тернопільської митниці Володимир Петрук. У разі несплати авто можуть конфіскувати. Якщо брати, починаючи з 2019 році, за січень місяць, Тернопільською митницею ДФС вже оформлено 800 транспортних засобів загального, а також з них 470 так званих євроблях, тобто транспортних засобів, які були везені з 2015 року до дня набрання чинності даного транспорту, або ті, що виїжджали після набрання чинності даних законодавчих актів і повторно були ввезені на територію України. Якщо брати з початку вступу в дію даного закону, то Тернопільською митницею вже оформлено порядку 2 тисяч транспортних засобів. З них 983 транспортні засоби, які підлягають, були ввезені в режимі транзиту або тимчасового ввезення в Україну. І стягнуто при оформленні даних транспортних засобів більше 53 мільйонів гривень. За користування транспортним засобом іншою особою буде передбачена відповідальність в розмірі 17 тисяч гривень штрафу або його конфіскація. За користування транспортним засобом, який перебуває на території України з порушенням режимів тимчасового ввезення або строків транзиту, передбачена відповідальність в розмірі 170 тисяч гривень. Марта Журавель, Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини.